На гімнастичному помості три грації. У нестримному пориві вони виконують своє пристрасне танго із м'ячем, булавою, обручем і стрічкою. Так до спортивного життя після карантину повертаються 16-річні гімнастки. Дівчата тренуються щодня 3-4 години. Зізнаються, перші тренування даються важко. Для нас, для гімнастики, це дуже багато. 2 місяці сидіти вдома, і тепер ми повертаємося в повну роботу. Наверстуємо те, що ми потеряли немного на карантині. Перші дні було тяжело, зараз вже третю неділю, в принципі, легше. По броскам не все упущено, а от прыжки було тяжеловато. Анастасія робить розтяжку і сідає на шпагат. Це не проблема для дівчини, яка 13 років займається художньою гімнастикою. Каже, аби під час карантину не втратити спортивну форму, постійно підтримувала її вдома. На карантині я підтримувала форму. Це не складно бігати крос на вулиці або... когда уже вышло послабление. А дома также можно подкачку делать, растяжку. Это очень важно для спортсменов. И форму можно и дома поддерживать. У кожної гімнастки є свій улюблений спортивний снаряд. Анастасія обожнює вправи із м'ячем. Красу та елегантність тут важливо поєднати із точністю гімнастичних елементів, пояснює вона. В упражнении с мячом это такой вид, что нужно, чтобы перекаты были очень красивые, по дотянутым рукам, до кончиков пальцев. Это всегда очень ценится, чистота исполнения. А мне сложнее всего элементы, потому что за них тоже много баллов зарабатываешь. И нужно, чтобы все было чисто, красиво, на растяжку, правильно, выворотно. Это все тоже очень важно. А ось у Юлії найулюбленіше спортивне знаряддя – булави. З ними спортсменка відчуває невидимий зв'язок і навіть розмовляє. Щойно дівчина підкидає у повітря булави, як за мить вони знову в її руках. Їх дві, і якби не уследити, що за одною, то за другою, потрібно їх відчувати. Якби я завжди розмовляю зі своїм предметом і коли роблю броски, я як розраховую, відрабатываю, заучиваю все на одне і те ж місце бросаю. І це мені допомагає. Ці юні зірки вже мають звання майстра спорту України і входять до національної збірної України. Дівчата-переможниці командного національного чемпіонату у групових правах та срібні призерки Всесвітньої літньої гімназіади 2018 у Марокко. Вони красиві, всі втрою. Вони талантливі, кожна по-своєму. Но они члены сборной команды Украины. К этим детям уже относишься и с уважением, и надеешься на их опыт и на их большую любовь. Потому что в первую очередь это преданность любимому делу, дожить до этого возраста и показывать хорошую, интересную программу. В залі місцевої спортивної школи гімнастки поступово набиратимуть форму до чемпіонату України. Змагання заплановані на кінець літа. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».